Кількаметрова вирва на подвір'ї харківської школи. 27 червня росіяни вгатили по навчальному закладу іскандерами. 24 червня агресор поцілив у Харківський політехнічний університет. По характеру руйнувань і за уламками можна сказати, що це було ракети «Іскандер», які були випущені російськими військами. Наслідки удару високоточними російськими ракетами відчули й інші регіони України. Дані щодо ракетних запасів Федерації різняться. Втім, західні українські експерти стверджують, що новітніх боєприпасів у РФ суттєво поменшало. Ми зараз бачимо, що вони використовують по території України не 40-50 крилатих ракет «Калібр» або «Іскандерів», а вони використовують переважно радянські ракети Х-22, Х-59, Х-555, навіть П-800 «Онікс» дуже часто вони використовують, які є протикорабельними в першу чергу. Поповнити ці запаси для Росії велика проблема завдяки західним санкціям. У військовій сфері, яка має вирішальне значення в контексті війни в Україні, санкції обмежують можливості Росії виробляти високоточні ракети, такі як «Іскандер» чи «Х-101». Страждає не лише військова галузь. Під санкційним тиском тимчасово зупиняє роботу найбільший в Росії завод з виробництва свинцю «Фрегат». А в Арктиці встав на паузу масштабний проект розробки нафти «Восток Ойл». Вже 2024 року там мали видобувати 2% світового палива. Та під санкційним тиском недобудова стоятиме за лютих морозів щонайменше до кінця десятиліття, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Програє РФ і на газовому ринку. У червні Євросоюз вперше в історії отримав більше зрідженого природного газу зі Сполучених Штатів, ніж трубопровідного російського. ЄС ухвалив вже 6 пакетів санкцій проти Росії. Обмеження спрямовані проти майже 1200 фізичних та 98 юридичних осіб, а також проти значної кількості секторів російської економіки, зокрема це імпорт нафти та енергоресурсів. Нині у процесі підготовки 7-й пакет європейських санкцій. Ми всі поділяємо однакові цілі – перекрити кисень російській військовій машині, піклуючись про нашу економіку та економіку наших партнерів. ЄС підтримуватиме народ України протягом тривалого періоду, щоб захистити його суверенітет і територіальну цілісність, і рішуче захищати наші спільні демократичні цінності. Свою підтримку через тиск на РФ продовжують демонструвати інші країни світу. Напередодні Японія оголосила про запровадження нових санкцій проти РФ та Білорусі. До чорного переліку потрапили 90 осіб та підприємств, серед них і колаборанти окупантів у Херсонській області. Офіційний Токіо також заборонив імпорт золота з Росії. Крок, який у Європі поки лише обговорюють. Япония занимает крайне недружественную позицию по отношению к Российской Федерации. И в любом случае такая крайне недружественная позиция совсем не способствует развитию торгово-экономических отношений. Розширює антиросійські санкції і Австралія. Сьогодні ми оголошуємо про подальші персональні фінансові санкції та заборону на поїздки щодо ще 16 російських міністрів і олігархів. Загалом мішенню Австралії стали 843 фізичні та 62 юридичні особи. Ми також заборонимо імпорт російського золота, щоб зменшити здатність Росії фінансувати її війну. Росія і так і сяк намагається втримати економіку на плаву. Граються з курсом рубля, запроваджують нові обмеження з виведення валюти на іноземні рахунки, планують зменшити витратну частину у бюджетах на наступні 3 роки і частково переводять економіку на військові рейки. Держдума РФ у першому читанні підтримала законопроект про примус бізнесу до виконання військових держзамовлень. Покажіть, будь ласка, результат, приймайте одноголосно. Намагається там боротися із виходом іноземних компаній. Уряд все розширює перелік товарів, які можна ввозити завдяки паралельному або сірому імпорту, тобто без офіційного дозволу виробника. До війни це було заборонено, але тепер за такою схемою, зокрема, завозитимуть у РФ айфони і макбуки. Як показала практика, росіяни не здатні до якісного імпортозаміщення. Останнім таким прикладом стала пародія на «Макдональдс» «Вкусна і точка». Булки з цвіллю і котлети з ніжками комах днями подарували численним росіянам гострі шлунково-кишкові розлади. Ще їду з капельниці, та ми в цілому стані получше, але все одно тошнить. І їсти всяку х**ню, типу, вкусна і точка. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».